Добрий день! Я Пономарьова Любов Олександрівна, керівник гуртка «Народна творчість» Чугуйського будинку дитячої та юнацької творчості. Сьогодні я пропоную вам зайнятися розписом тканини. Наприклад, ось такий батик під назвою «Весна». Для цього нам потрібно біла тканина, бажано шовк, пензлики, резерв, фарби для тканини, кнопки, олівець та підрамник. Тканину натягуємо на підрамник. Я це роблю степлером. Ви можете зробити кнопками. На папері я намалюю гілочку з квітами яблуні та метелика. Наш малюнок ми наводимо товстим контуром. На наш малюнок ми кладемо підрамник з білою тканиною іншою стороною і наносимо малюнок. Далі резервуючим составом ми обводимо наш малюнок по контуру для того, щоб не розтікалася фарба. Слідкуємо за тим, щоб резерв просочився наскрізь. Та чекаємо, доки він висохне. Перед тим, як фарбувати, поверхню треба змочити водою. Фарбу наносимо по формі пелюсток. Перед фарбуванням фону спочатку його змачуємо водою. На цьому я завершую наш урок. До побачення!